Микола, житель Миколаєва, прийшов набрати води. Каже, дізнався про відкриття нового пункту видачі завдяки сарафанному радіо. Це другий раз, а то впереді Дома культури брали. Хороша вода теж, слава Богу, хоч такою є. Ну от я беру 4 бачка зараз, це нам десь дні на 3. Ми вдвоєм із бабушкою. Прийшов набрати води і Володимир. А я живу тут рядом. Ну, я смотрю, що ось тут відкрили, то й прийшов. Контейнерну модульну систему очищення води відкрили в рамках проєкту «Фронт питної води». В тестовому режимі вона працювала півмісяця, каже паст-президент Ротарій клуб «Миколаїв» Артем Ващіленко. Сьогодні ми відкриваємо і фактично вже даємо можливість містянам користатися питною водою з цієї станції очистки. Її мощність від потужність від 30 до 60 тонн на добу. То фактично це система фільтрації обратним осмосом. Після цього вода додатково обробляється, мінералізується і доводиться до якості питної води. Система повністю автоматизована. Її орієнтовна вартість – 80 тисяч доларів. Закуплена за гроші ротарійців з США, Греції, Багамських островів та України. Встановили станцію біля котельні, поблизу спортивного комплексу «Водолій». Є оператори, є головний інженер, який розуміє, як це обладнання працює. Тому ми його будемо обслуговувати. Воду ми беремо з мережі водоканальську, за неї платимо. Станція працює цілодобово, каже Володимир Самойленко. Чому обмеження до 5 літрів? Коли ми розраховували її потужність і розмовляли з місцевою владою, ми розраховували, що потрібно людей забезпечити мінімум 5 літрів на добу на одну особу. Тому, якщо в такому режимі буде працювати ця станція, вона може обслуговувати до 30 тисяч людей. Тому, говорить, охочих набрати продукт тоннами зупинятимуть. Воду рекомендують кип'ятити, каже перший заступник міського голови Віталій Луков. Нині в Миколаєві є приблизно 130 комунальних та 50 точок видачі води від різних організацій. Миколаєву потрібно бути готовим, що ще не один тиждень чи навіть місяць ми будемо розраховувати на такий пункт. Та подача, яка є зараз, вона залежна від температурного режиму. І якщо буде сильно мінусова температура, від'ємна взимку, то ми можемо отримати заморожені канали. Зараз працюють над тим, аби мати водопостачання, що не залежатиме від температурного тиску, каже Луков. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.